Сьогодні 19 січня, а значить водохреща. Цим завершується новорічно-різдвяний період свят. Цього дня найсміливіші та найвідчайдушніші пірнають до крижаної води. Суть хрещення Господнього полягає в тому, що, будучи безгрішним, Син Божий взяв на себе людські гріхи і показав, що весь шлях людський він хоче пройти чесно і до кінця. Ще цим Господь, сам не маючи потреби у хрещенні, освятив все водне єство. І тому сьогодні освящаються усі води, і через ці води освящаємось і ми. І тому, якби фізично ми використовуємо воду для омовення, так само сьогодні ще плюс додається духовне очищення. Цього дня віруючі йдуть до церкви, аби освятити воду, після чого збираються біля річки, де відбувається велике освячення представниками духовенства. Вважається, що освячена вода є нібито цілющою. Додають, занурення для них є вже своєрідною традицією. Супер! Дуже класно! О, класно! До того, як йдеш в воду, трохи хвилюєшся, а після того вже все нормально. Класно, супер! Віра! Віра, от що допомагає. І здоров'я, здоров'я на цілий рік. Ті, хто вже не вперше пірнають в ополонку на водохреща, запевняють, справді після такої процедури не хворіють. Навпаки, здоров'я тільки міцнішає. Супер відчуття. Головне підходити з цим з чистим серцем, з вірою. Не просто мати це як якусь звичку, а мати це в серці, як одну з традицій, як наш Спаситель охрестився. Да? І от з чистим серцем, з чистими думками, з вірою в Бога, і тоді такий кайф на душі, от виходиш і супер. Головне пам'ятати, що до купання в ополонці на водохреща треба готуватися заздалегідь, аби не нашкодити власному здоров'ю.